Вистава «Моя улюблена лялька», відтворена виключно мовою танцю та жестів, викликала справжнє захоплення. Постановниками дійства стали Ірина Писаренко та Владислав Штивко. Ідею вдалося втілити менше, ніж за півроку. Сьогодні у нас буде прем'єра вистави під назвою «Моя улюблена лялька». Ось дітки дуже готувалися віком від 5 до 17 років. От, це буде танцювальне шоу з елементами акробатики, contemporary dance, тобто такого плану історики бутового ще додано. Вистава такого жанру буде здійснена вперше. Ось нашого колективу, так званого як Dance Studio Creative. Ось і насамперед хочу сказати, що дуже переживаю. Це була сімейна казка про маленьку дівчинку, яка отримала на своє день народження ляльку у подарунок від батьків. І саме ця лялька оберігала дівчинку, коли та втратила свідомість і опинилася між двох світів. Малеча за сюжетом була змушена боротися із злим чарівником та його особливим подарунком. Попри всі хвилювання, діти впоралися із завданням і показали чудову гру. На сцені було понад 40 учасників віком від 5 до 17 років. Акторська гра та, звичайно, хореографічні здібності дітей були оцінені належним чином. Батьки дітьми пишаються. Хочу від себе сказати, що перший раз в нашому місті відбувається така гарна подія, як танцювальна вистава, яка називається «Моя улюблена лялька». Моя дитина ходить уже рік на брейк-данс. Дуже щаслива, задоволена, не дивлячись на вік п'ятирічний, лише тепер йому 5 років, з задоволенням, чувство колектива, повага один до одного. Старші 15-річні з малесенькими, все просто чудесно. Я надіюся, що всім дуже сподобається і всі підтримують наших діточок. Залишилися щасливими та задоволеними і самі учасники. Кажуть, своє мистецтво показуватимуть і надалі, адже діти мають захоплюватися в тому числі і танцями, які передають їм відчуття прекрасного.